Доброго дня. У студії Ірина Аріон. На часі новини. Пам'ять політичних репресованих та депортованих кримських татар вшанували сьогодні у Хмельницькому. До ангела скорботи жителі міста, представники духовенства, міської та обласної влади поклали квіти. Також тут відбулася панахида за жителями Хмельниччини, які загинули від тоталітарного режиму. Подробиці у сюжеті Дарини Денисенко. Біля ангела скорботи в обласному центрі сьогодні зібралися близько 100 людей. Вшанування пам'яті політичних репресованих розпочали з хвилини мовчання. За загиблими від тоталітарного режиму священики відправили панахиду. Серед політичних репресованих впродовж 1937-38 років – жителі Хмельницької області. Серед них понад 120 тисяч краян заарештовано, 53 тисячі розстріляно. Такі дані наводить Інститут національної пам'яті. Що таке політичні репресії, знає голова Хмельницького обласного товариства політв'язнів, репресованих та членів їх сімей Кузьма Матвіюк. Його заарештували у 70-х роках. Був рух національного відродження шестидесятників, і там, коли пишуть про цей рух, то в енциклопедіях, то коли говорять Світличний, Сверстюк і інші, то інші – це Матвіюк. Я був заарештований, ну, в мене звучить стаття на ґрунті націоналістичних переконань з метою підриву та послаблення радянської влади. Виготовляв, зберігав, поширював антирадянські матеріали, а також сам писав їх. Згадали сьогодні і кримських татар, які постраждали від тоталітарного режиму. 18 травня в Україні відзначають День боротьби за їхні права. Насильницьке виселення народу з півострова відбулось впродовж 18-21 травня 1944 року. У родині Анни Жукової депортували старшу сестру її бабусі. Моя бабуся розповідала моїй мамі, розповідала мені. І багато вона забула, багато не розповідали, бо це було страшно. Як вашій бабусі вдалося уникнути депортації? Вона була в маленькому селі, і вона не дуже, тоді вони прийшли занадто пізно, тобто вони вже встигли сховатися, і вони дуже багато переховувалися, знаходили невеликі якісь ліси, такі глибинки, там, де можна було сховатися, там, де можна було якось вижити. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, новини, Поділля, Центр. Посвідчення ветеранів АТО добровольцям з Хмельницької області сьогодні вручили в облдержадміністрації. Про це повідомив координатор Центру підтримки учасників АТО Володимир Шубковський. За його словами, перед врученням спеціальна комісія з надання статусу розглядала подані заяви. Перевіряла, чи є фото, відеодокази і свідчення очевидців про участь цих військових в антитерористичній операції. Нагадаю, перше посвідчення, яке надає статус бійця-добровольця АТО в області, надали хмельничанину Євгенію Рудугіну у лютому цього року. Скільки добровольців отримали посвідчення ветеранів сьогодні і які пільги відтепер вони зможуть отримувати, розповість моя колега Тетяна Присикар у вечірніх випусках новин. П'ятеро піротехніків обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій двома спецмашинами сьогодні поїхали в зону операції Об'єднаних сил. Про це повідомив начальник відділення спеціальних вибухових робіт Андрій Галісєвич. На сході рятувальники займатимуться очищенням території від вибухонебезпечних предметів. У відрядженні пробудуть 72 дні. Все, допоможе. Новий рекорд України планують встановити сьогодні у Кам'янці-Подільському. За інформацією директора департаменту гуманітарної політики міської ради Альони Куземи, кам'янчани вишукуються у герб міста. Планується, що в заході візьмуть участь 3 тисячі містян. Таку ідею подали студенти податкового коледжу Григорій Савков та Роман Бернацький. За словами Альони Куземи, цей рекорд у Кам'янці-Подільському зможуть встановити та зафіксувати за умови гарної погоди. Нагадаю, вчора національний рекорд встановили у Хмельницькому. На стадіоні політехнічного коледжу 1961 учасник сформували вишиваний герб України.
Майстер-клас із гончарства від Миколи Величка відбувся в обласному художньому музеї в рамках мистецького фестивалю «Арт-колаж-2018». Микола Величко мистецтво ліплення з глини почав опановувати 7 років тому. Учасникам майстер-класу запропонував створити чашку для чаю. Як усе було, Ольга Нісміянова розкаже. Якщо ви купаєте до різного, то буде вазон. У Хмельницькому обласному музеї показують, як перетворити глину на філіжанку для кави або чаю. Майстер-клас проводить гончар із Хмельницького Микола Величко. З глиною працювати – це фізично важко завжди було і зараз, незважаючи на нові технології, це важко. Але якщо людина працює з задоволенням, якщо людина працює з якимось емоційним піднесенням, вона не виснажується фізично, вона навпаки набирається сил. Вихователька Наталя Дунаєвська ліпленням займалася у дитинстві. Каже, під час майстер-класу пригадала старі відчуття. Все, я молодець. Подивись сюди. Я молодець. Враження супер, тому що коли тримаєш в руках глину, це такий живий матеріал. І тим більше під керівництвом майстра, ну, здорово. Микола Величко у минулому журналіст, фотограф і поет. Нині ж його більше знають як гончаря. Мені було цікаво завжди чимось займатися таким, щоб своїми руками робити, щоб люди це бачили. Бо коли займався журналістикою, то це, ну так, моментально ти погорів, виплеснув свої емоції, і вони чи когось заторкнули, чи ні, невідомо. А ці речі, вони постійні, дасть Бог, вони там і 1000, і 2000 років переживуть. Майстер-клас із гончарства у Хмельницькому обласному художньому музеї відбувся в рамках «Арт-колажу-2018». Сьогодні завершальний день фестивалю «Арт-колаж-2018». Заходи розпочнуться з 13-ї години. Відвідувачам запропонують створити ляльку-мотанку, переглянути фільм Романа Балаяна «Ніч у музеї Параджанова» о 21:30. З каганцями у руках відвідувачі зможуть відкрити для себе музейні таємниці. Завершиться фестиваль виставою від театру «Світла та вогню» «Zed Lights». Ольга Нісміянова, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділля-Центр». Понад сотню спеціальностей цього року представлять на місті професії у Хмельницькому, розповіла організатор цього національного проєкту Тетяна Люлька. Захід, який організовують для дітей в обласному центрі, відбудеться вп'яте. Його учасники зможуть практично випробувати будь-яку з професій. За словами Тетяни Люльки, це допоможе їм визначитися з майбутньою спеціальністю. Такою є мета проєкту. Місто професії у Хмельницькому заплановане на 20 травня у парку імені Шевченка на 12 годину. Завтра волочиський агробізнес зіграє на виїзді житомирським Поліссям у рамках 27-го туру другої ліги Чемпіонату України з футболу. Матч розпочнеться о 17-й годині. Після 26 турів змагань агробізнес лідирує в групі А чемпіонату. Полісся знаходиться там на 8-й позиції. Ще один професійний футбольний клуб області – Хмельницьке Поділля. Черговий матч у другій лізі зіграє на виїзді в неділю 20 травня. Суперником хмельничан буде Чернівецька Буковина. І це було останнє повідомлення випуску, які підготували кореспонденти служби новин. Залишайтеся з нами.